Мені більше подобається на телефон, мабуть, знімати. На ноутбуці ось. Камеру піду виберу на днях. Хорошу. Це треба буде поставити. Ні, у мене є така одна, але я не знаю, наскільки вона якісна. Треба буде подивитися. Де працюєте? Добрий день. На базарі. Промоутером. Водафон продаю. Робота цікава. З людьми. Якась дівчинка до мене прийшла. А ви де працюєте, Ріта? Все, чай попила. Це в мене перекус. Печення з маслом шоколадним. Ну так, трошечки. Тепер до вечора можна не їсти. Зарядилася такою енергією. Сніданка чи обіда, чи що воно щось. Ой, зараз буду вже потихоньку закруглятися. Я вас пам'ятаю з Миргорода. Да-да-да. Да, була я в Миргороді не дуже давно. Це ще я останній раз була, коли був карантин, а потім вже ми туди й не їздили. То так. А що там у вас в Миргороді, як у вас вообще там? Все працює? У нас все працює. І Аврора, і Єва, і Сільпо, всі мережі всі працюють. Зараз тарифи, звісно, подорожали. Це капець. Самий дешевий 170 гривень. А самий дорогий 300, по-моєму, 300 гривень. Ну, зараз, в принципі, все в нас дорожає, так що. Якщо розібратися 170 гривень, що можна купити на 170 гривень? Кілограм м'яса. І з'їсти його за 2 дні чи за 3 дні. То так. Так що, добре. Трошки вийшла, посиділа недовго. Завтра прийду на роботу, на роботі поснімаю ще щось. Ну, якщо погода буде нормальна, то да, бо зараз сонце світе, ну на вулиці дубок. Холодно. Зараз тривога. Ну і що, що тривога? Я записана отут у нас в сусіднім домі. Перукарня, то піду. У нас в тривогу все працює. І ми теж. Так що, ну, смотря яка, може, ну, ми вже настільки звикли до цього, що я вже й не звертаю уваги. А як у вас там курорт? Бо я пам'ятаю, була там так красиво. А ви яким пакетом користуєтеся, мені ж цікаво. Десь тут чат мій пропав. То так бачила, так. Ну, добре, тоді. Трошки я посиділа, буду закруглятися, мабуть, і йти.